П'ятниця на двох поверхах обласної лікарні імені Склифосовського нагадує екскурсію. Її веде головний медик області. Так, і там є ресурс один. Делегація з чиновників, лікарів та журналістів відвідує відділення інтервенційної радіології. Спочатку на шостому поверсі, де відкривають головні оновлення. Відділення розміщує тут свій стаціонар. До цього хворих розташовували у кардіології. 4 мільйони гривень на ремонт, більше 3,5 на обладнання, діагностичне та лікувальне. І тепер тут є 15 ліжок та ще 3 у блоці інтенсивної терапії, щоб допомагати хворим до та після операції. На другому поверсі хірургічного корпусу – головна операційна радіології. Завідувач відділенням наочно показує, у якому стані серце пацієнта, якого привезла екстрена допомога. От, видите, нету сосуду. Де должен бути сосуд? Ще мінус, покажи, будь ласка. Это закрыта самая, еще минус, еще это закрыта самая главная артерия у нас в сердце, передняя межжелудочная артерия. То есть ее здесь нет. То есть тромбоз, инфаркт – это тромбоз, закрывается артерия и получается некроз сердца. То есть сердце, сейчас сердце умирает. Рятують його за сучасними, хоча й дороговартісними технологіями. Роздувається під давлением 20 атмосфер. Балон спеціальний, він роздувається і розширяє, прям розриває сосуд. Да. Дальше. І потім вже кінечний етап – це імплантація стента. Видите, от трубочка така торчить. Це вже стент. Імплантирован і його встановлено. Все встановлено кровотока. Це, в принципі, що далі цей операція. Далі цей пацієнт, ну, раніше він переводився в кардіологію і переводився, потім проходив реабілітацію. Все одно інфаркт стоявся, пацієнта інфарктний діагноз не знімаємо. Це дає можливість вижити і знижується інвалідизація пацієнтів. Смертність при таких операціях утричі нижча, ніж під час консервативного лікування, говорить Руслан Сакевич. 712 мільйонів гривень затверджені у бюджеті 2016-го на медицину. Головний медик області скаржиться, 16 мільйонів уже знають, на яке обладнання для різних закладів витратять. А ще треба дуже багато, тому визначатимуть першочерговість. В це відділення, яке ми дивимося, ми плануємо придбати апарат УЗД експерт-класу. Він, середня його ціна, те, що вивчали, понад десь 2 мільйони гривень. Тобто ми це плануємо. Плюс придбати стіл для операційної, аби встигати за нормативами. Протягом 30 хвилин привезений хворий має на нього потрапити. Губернатор прямо в операційній дає обіцянку, що до оновлення залучатимуть і спонсорів, і державу, і Світовий банк. Будемо і переконувати наших депутатів нового скликання, і возити так в ці відділення, і показувати сьогодні, наскільки важливо витрачати гроші обласного бюджету саме на медицину вищого рівня. Із січня 2015-го інтервенційна радіологія працює цілодобово. Тут провели сотню стентувань. За останні 10 років серцево-судинні захворювання називають головною причиною смертності у світі.